10 ранку, вулиця Байдевишневецького в Черкасах. 50 осіб стоять в черзі до банкоматів. Зі слів черкасця Володимира Махника, люди прийшли зняти готівку, аби мати змогу розрахуватися на заправках та в магазинах. Я думаю, що всі за готівку стоять, не тільки я в черзі. А картки не кругом, на заправках є, що картками не розраховуєшся, тільки на, як, ну, налічкою. Черга рухається швидко, розповідає черкащанка Ольга Хоменко. Готівки видають, проблем ніяких немає, просто люди настільки стурбовані ситуацією, що вони хочуть сьогодні, зараз і не пізніше. І все, а так, я думаю, що все нормально. Ну, тут черга, там, мабуть, вже чоловік 30-40. Можливо, можливо, але тут ні, я недавно стояла, але тут 4 банкомати, і щоб така була напруженість. Ну, напруженість створюють виключно люди, а не працівники. За 100 метрів від банку розташована аптека. Тут розраховують і готівку, і за допомогою терміналу, говорить черкащанка Оксана Іщенко. Жінка прийшла купити ліки знайомим. Підійшла буквально хвилини 3 тому. Ситуація по місту вся така, бо була в декількох аптеках. Скрізь черги. Попросили з іншого міста купити препарати, тому що таких в Каневі немає. Приймають і готівку, і ось, чоловік спитав, приймають і карткою. Заспокійливі прийшла придбати Тетяна Коваленко. Тільки підійшли в цілому, да. Більше для заспокійливих засобів. Скрізь така ситуація, да. Тут ще нормальна ситуація. Пан Микола з дружиною приїжджали в Черкаси з Мельників продавати молочні продукти. Перед поверненням додому вирішили заправити автомобіль. Їдемо на село Мельники. І на базар ми приїхали. Поторгували додому. Все. Поготували черкасці трошки, поїдемо додому. У нас молочне. На заправці в черзі стоять 20 автомобілів. Заправляють не більше 20 літрів, розповідає черкасець Олександр Цибулько. Сказали 20 літрів. Пускають все. Обслуговують готівка, картки. Просто закінчить. Дійсно під закінченням. Зі слів працівника автозаправки Андрія, люди з розумінням ставляться до черг. Ситуацію не нагнітають. Нормально, скандали. З розумінням. Ніхто не скандалив. Всі як положено. Магазини, аптеки, заправки працюють в звичайному режимі, відповідно до умов комендантської години. Нагадаємо, її було введено вчора, повідомив голова Черкаської облдержадміністрації Олександр Скічко. Вона передбачає заборону перебування громадян на вулицях міста з 10 вечора до 6 ранку. Вікторія Будовіцька, Тамас Грозія. Новини на Суспільному. Черкаси.